Скажіть, будь ласка, якими якостями має володіти мер міста та хто більше підходить на цю роль – жінка чи чоловік? Ну, якщо розбиратися там в якостях, це перш за все має бути хороший хазяїн, тому що місто – це як будинок і територія має бути завжди опрятна. А на рахунок такої різниці жінка-чоловік, ну, я взагалі, для мене це не має значення, чи жінка, чи чоловік. На мою думку, якостями доброти, чесності, відповідальності. Людина має бути відповідальна і має розуміти те, що вона бере в свої руки. І хто підходить на цю роль, жінка чи чоловік, ну, думаю, жінка. Розумний, грамотний. Хто краще підходить на цю роль, чоловік чи жінка? Це складне питання, пані. Особисто ви, як вважаєте? Ну, чоловік, скоріше всього. Я вважаю, зараз, так як ми йдемо вже в Європу, жінка має повноцінне право також займати керівні посади, володіє всіма тими якостями чоловік, якщо навіть і не більше, так як зараз багато професій, в яких також є жінки, які також виховують дітей, мають сильну волю, характер, тому, думаю, нічим не гірше. Жінка. Чому? Обґрунтуйте, будь ласка. Жінка має мозги. Ну, мер спочатку повинен думати як мінімум про людей, а не тільки про себе. Ще бути добрим, не ворувати, як у нас всі зараз, як то кажуть, крадуть кошти, а вложувати в бізнес процвітання нашого города для того, щоб збільшувати, скажімо так, і населення, і все, і благополуччя нашого міста. Якщо людина хороша, відповідає всім качествам, які потрібно для того, щоб мером бути, то це не важливо, чи буде чоловік, чи жінка. Якими якостями має володіти мер? Мер, якими якостями повинен володіти? Я навіть не знаю, гроші собі в карман не вкласти. І все. Як вважаєте, хто краще підходить на цю роль, чоловік чи жінка? Женська солідарність, жінка. Я особисто більше привикла працювати з керівниками, чоловіками, то моя думка все-таки чоловік. А якими якостями він має бути господарем? Це в першу чергу він має бути хазяїном свого слова, тобто сказано, зроблено. Жінка розумна, перспективна, має якісь, знаєте, свої цілі, звичайно, може. Я вважаю, що чоловік і зараз жінки на одному рівні. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто це? Знаю. Це з Гомпади Інна Якосищук, здається. Це майбутній кандидат у мера. Як ви ставитесь до того, якщо жінка займе цю посаду? Як жінка займе посаду? Ну, я ставлюся до цього позитивно, тому що в нас, власне, жінки, чоловіки всі мають рівні права. Це Ящук Інна Петрівна, вона є депутатом обласної ради нашої Хмельницької. В майбутньому буде, балотується в мери міста. Як ви ставитесь до того, якщо жінка займе цю посаду? Як ставимося? Дуже гарно займемо, тому що жінка розумна, цілеспрямована. Не було ще такого в її, що як вона от поставила перед собою ціль, і вона її виконала. Це мій декан. Вона досить гарний управлінець, показує гарний приклад для студентів і може вести за собою молодь. Ні, не знаю. Це майбутній кандидат у мери. Як ви ставитесь до того, якщо жінка займе цю посаду? Ну, в принципі, не знаю. Мене поки що влаштовує нинішній мер, так що я думаю, його варто вибрати на другий срок. Знайоме обличчя – ні. Ну, я не проти, щоб жінка зайняла посаду. Мені здається, гендерна рівність повинна бути на всіх рівнях – і влади, і суспільства. Вона майбутній кандидат у мера. Як вважаєте, як жінка на такій посаді буде? Ну, думаю, нормально. Жінки скрізь справляються, навіть з чоловічими професіями. Так, це Інна Петрівна Ящук. Я позитивно до цього ставлюся, тому що, наскільки я знаю, то Інна Петрівна Ящук, вона дуже цілеспрямована і завжди йде до своєї мети.